Є таке відчуття, яке важко назвати точним словом. Не біль. Не туга. Щось між ними. Ти прокидаєшся вранці, і перша думка не про день, що починається, а про те, що знову нічого не змінилось. Ти пам'ятаєш, як рік тому думав, ось-ось. Ще трохи, і все зрушиться. Але зараз стоїш на тому самому місці. І вже навіть не злися. Просто втомився чекати. Скільки разів ти говорив собі з понеділка, з Нового року, коли буде час? Скільки разів ти починав і зупинявся? Не тому, що ледачий, а тому, що щось усередині тихо шепотіло, а раптом знову нічого не вийде. Це не слабкість. Це пастка. І більшість людей навіть не помічає, що вже давно в ній сидять. Є щось дуже важливе в тому, як ми чекаємо змін. Не що ми чекаємо, а як. І саме це я хочу сьогодні розібрати разом з тобою. Не через списки кроків і не через мотиваційні фрази, а через те, що відбувається всередині, там, де ніхто не бачить. Бо, можливо, причина не в тому, що ти недостатньо старався. Можливо, причина в тому, що ти чекав зовсім не того, і зовсім не так. Є одна річ, яку ми рідко собі визнаємо. Ми не просто чекаємо змін. Ми чекаємо дозволу на них. Дозволу від обставин. Від людей навколо. Від якогось знаку, що час прийшов. І поки цього дозволу немає, ми стоїмо. Живемо у стані майже готовий. Майже вирішив. Майже почну. Але хто дав нам цю звичку – чекати? Подумай на мить. Ти пам'ятаєш момент, коли вперше вирішив, що краще почекати, ніж ризикнути? Можливо, це було давно. Можливо, ти навіть не пам'ятаєш. Але щось тоді записалося в тебе дуже глибоко, якщо не впевнений, не рухайся. І це не завжди погано. Обережність – це мудрість. Але є межа, за якою обережність перетворюється на заморозку. Коли ти вже не оцінюєш ризики, ти просто не рухаєшся. Автоматично. Без вибору. Саме тут і починається пастка. Вона не виглядає як пастка. Ось у чому її підступність. Вона виглядає як розсудливість. Як відповідальність. Як я просто реаліст. Ти кажеш собі, зараз не найкращий момент. І це правда, момент справді не ідеальний. Але наступного разу ти скажеш те саме. І через рік теж. Бо ідеального моменту не існує. Ніколи не існувало. Є таке тихе, майже непомітне переконання, яке живе в багатьох з нас, зміни мають прийти самі. Що якось все складеться. Що обставини вирівняються. Що стане легше, і тоді ти почнеш. Але обставини не вирівнюються самі. Не тому, що доля жорстока, а тому, що зовнішнє завжди відображає внутрішнє. І поки всередині очікування, зовні буде та сама картина. Рік за роком. Я хочу запитати тебе про щось незручне. Не щоб засудити, а тому, що це важливо. Скільки енергії ти витрачаєш на те, щоб виправдати своє місце, замість того, щоб його змінити? Не вголос. Всередині. Ті внутрішні монологи, де ти пояснюєш собі, чому зараз не можна. Чому в тебе особлива ситуація? Чому інші – це інші, а ти – це ти? Ці думки не злочин. Але вони коштують дорого. Бо кожен раз, коли ти їх думаєш, ти витрачаєш на них силу, яка могла б йти вперед. Є люди, які роками вдосконалюють пояснення того, чому вони стоять на місці. І роблять це настільки добре, що самі починають вірити. Це не лінь. Це захист. Психіка захищає нас від болю невдачі єдиним способом, який знає: не починай і не провалися. Але ціна цього захисту – роки. Тихі, порожні, схожі один на одного роки. Тут є ще один шар. Той, про який говорять рідко. Іноді ми чекаємо не тому, що боїмося провалу, а тому, що боїмося успіху. Це звучить дивно, але вслухайся.
Якщо ти зміниш своє життя, ти вже не зможеш пояснювати свою нинішню версію тим, що не було можливості. Ти втратиш зручну причину. І тобі доведеться зустрітися з собою, новим, іншим, незнайомим. А це страшно. Навіть якщо ти цього хочеш. Зміна – це не тільки набуття. Це ще й втрата. Втрата звичної версії себе. І психіка це відчуває. Тому опирається. Не тому, що ти слабкий, а тому, що ти живий. Є в Писанні один момент, який я завжди згадую, коли думаю про це. Чоловік лежав при купальні в Ефезда 38 років. 38. І коли Ісус підійшов до нього і запитав, чи хочеш ти одужати? Той не відповів так. Він почав пояснювати, чому в нього не виходить. Чому немає нікого, хто б допоміг. Чому завжди хтось інший встигає раніше. 38 років пояснень. Ісус не перебив. Не засудив. Просто сказав: встань, візьми постіль свою і ходи. Не знайди помічника. Не дочекайся кращого моменту. Встань. Зараз. Тут. Я не знаю, скільки років ти вже лежиш при своїй купальні. Може, 3. Може, 10. Може, ти навіть звик до цього місця і воно вже не здається тобі ненормальним. Але щось у тобі ще пам'ятає, що ти прийшов сюди не для того, щоб залишитись. Є питання, яке варто поставити собі тихо, без поспіху. Не для того, щоб себе звинуватити, а щоб побачити правду. Чого саме я чекаю? Не коли, а чого? Якого знаку? Якого дозволу? Якої впевненості, яка ніколи не приходить повністю? Бо повна впевненість – це міф, ніхто не почував себе повністю готовим перед важливим кроком. Ніхто. Готовність приходить не до кроку, вона приходить під час нього. Якщо ти зараз думаєш, але в мене справді складна ситуація, я тебе чую. Можливо, це правда. Але також запитай себе, чи ця ситуація складна об'єктивно, чи вона здається складною, бо ти давно навчився дивитися на неї саме так. Напиши мені в коментарях, що ти зараз чекаєш. Не треба деталей. Просто одне слово або фраза. Це важливіше, ніж здається. Іноді достатньо назвати річ вголос, і вона втрачає над тобою владу. Візуали та музика – Core. Music parameters for this section. Genre – Ambient Classical. Mood – Calm. Tempo – Slow Medium. Instruments – Piano, Synth, Light Strings. Duration – 5-7 minutes. Візуальний пакет Core – 3 теми, зміни лише на смислових переходах. Пакет 1 – внутрішня заморозка. Human підкреслення Reflection підкреслення Solitude. Man Standing Still Silhouette Cinematic, Man Face Profile Cinematic, Looking Out Window. Cinematic Slow Motion of a Man Standing at a Crossroads on a Foggy Empty Road, Golden Hour Light Barely Breaking Through Mist, Shut from Behind, Heavy Stillness in the Air, Metaphor of Waiting and Indecision. Пакет 2 – усвідомлення пастки. Symbolic підкреслення Abstract. Dust Particles Floating, Candle Flame Slow Motion. Forest підкреслення Nature підкреслення Mist. Cinematic Forest Fog, Misty Forest Monig Cinematic. Пакет 3 – внутрішній сув, момент питання. Vasa підкреслення Ocean. Calm Lake Sunrise. Sky підкреслення Calm Sea підкреслення Light. Storm Clouds Opening Cinematic. Cinematic Extreme Close Up of a Single Candle Flame in a Dark Room, Very Slow Movement, Soft Light Catching Dust Particles in the Air, Spiritual and Introspective Mood, No People, Symbolic and Quiet. Тривалість озвучки 7-9 хвилин. Я хочу сказати тобі щось. Не як підбадьорення, а як просту правду. Те, що ти досі тут, це вже щось означає. Ти не пішов. Ти слухав. І якась частина тебе слухала не просто вухами, вона слухала і впізнавала. Це і є початок. Не план. Не рішення.
Не з понеділка. Просто впізнавання. Це про мене. Це моє. Зміни рідко починаються з великого кроку. Частіше вони починаються з тихої внутрішньої згоди. З моменту, коли ти перестаєш боротися з тим, що є, і просто кажеш собі правду. Без прикрас. Без виправдань. Без жалю до себе, але і без жорстокості. Просто так. Я застряг. І я хочу рухатися. Це не слабкість, визнати це. Це, мабуть, одна з найсміливіших речей, яку людина може зробити всередині себе. Тому що більшість так і не наважується. Простіше далі пояснювати. Простіше чекати. Є таке місце в душі, яке не змінюється від обставин. Воно є навіть тоді, коли все навколо стоїть. Навіть коли ти сам стоїш. Це місце знає, ким ти можеш бути. Воно не кричить. Воно просто є тихо. Терпляче. Мені здається, саме це і є голос, про який говорить Писання. Не гучний. Не такий, що примушує. Тихий, ніжний голос, який запитує, ти готовий? Не ідеально готовий. Просто готовий зробити один крок. Один крок. Не план на рік. Один крок сьогодні. Я не знаю, що це буде для тебе. Для когось це розмова, яку давно відкладали. Для когось лист, який лежить недописаний. Для когось просто встати раніше і побути в тиші, перш ніж день почне диктувати умови. Це не має виглядати грандіозно. Зміна рідко виглядає грандіозно в момент, коли починається. Вона виглядає звичайно. Навіть трохи незручно. Але всередині ти відчуваєш різницю. Бо ти рухаєшся. Вперше за довгий час, по-справжньому. І ще одне. Про Бога, якщо ти в це віриш, як і я. Він не чекає, поки ти стане ідеальним. Він не чекає, поки в тебе з'явиться правильний момент, правильний настрій, правильні обставини. Він зустрічає тебе там, де ти є прямо зараз. У цій точці. З усіма твоїми роками очікування, з усіма поясненнями, зі всією втомою. Єдине, що він не може зробити за тебе, це встати. Це твій крок. Тільки твій. Але як тільки ти робиш його, ти виявляєш, що йдеш не один. Підписуйся на канал, якщо хочеш більше таких розмов. Тут ми говоримо про те, про що зазвичай мовчать.